Оголена фотосесія в Дубаї. 11 моделей українок депортували, і дівчата вже повернулися до Києва минулої ночі. Щоправда, одна українка ще залишається в Еміратах. У дівчини виявили коронавірус, тож додому вона поїде після одужання. Непристойну фотозйомку на балконі Хмарочоса моделі влаштували 3 квітня. Тоді арабська поліція затримала аж 40 людей, серед них 12 українок. Для арабської країни така поведінка – це злочин, порушникам загрожує до півроку за ґратами і штраф. В українському МЗС повідомили, що українки відбулися депортацією тільки завдяки зусиллям дипломатів. Усій групі заборонили подальший в'їзд на територію ОАЕ. Завдяки зусиллям консульства України в Дубаї громадянки отримали мінімальне з можливих покарань. Нагадаю, що окрім депортації, їм загрожували чималий штраф та ув'язнення терміном до 6 місяців.